Вітаю вас, дорогі друзі, на телеканалі «Надія», програма «5 хвилин для вічності». Разом з вами я, Олег Алєксєєв. Чи є у вашому житті люди, яких ви любите? Так, звичайно. А чи є люди, які люблять вас? Психологи стверджують, що кожна людина має потребу в любові, прийнятті, визнанні. Давайте подивимось, що про це каже Біблія. У першому посланні апостола Івана, 4 розділі і 7 вірші ми читаємо. Улюблені, любімо один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Апостол Іван відомий серед інших апостолів як учень, якого любив Ісус. Не будучи ні в найменшій мірі боязким, слабким чи сумніваючимся за характером, він виявляв доброзичливість і володів ніжним, люблячим серцем. Здавалося, він більше за інших насолоджувався дружбою з Ісусом, і Спаситель любив його і довіряв йому. Він виявився одним з трьох. Кому було дозволено споглядати славу Христа на горі Переображення, його страждання в Гефсиманії? Його шпіклуванню Господь довірив свою матір в останні пересмертні години на Христі. Улюблений учень всім своїм єством гаряче відгукувався на любов Спасителя. Іван горнувся до Христа, подібно до того, як виноградна лоза горнеться до опори і обвиває її. Не боячись небезпеки, він пішов за своїм Господом в судилище і стояв біля Христа, а почувши вістку про те, що Христос воскрес, поспішив до гробу і в своєму завзятті навіть випередив гарячого Петра. Любов Івана до Господа була не просто проявом людської дружби. Це була любов грішника, що кається. Грішника, який відчував, що викуплений дорогоцінною кров'ю Христа. Він вважав за вищу почесть працювати і страждати в служінні своєму Господу. Любов до Ісуса спонукала Івана любити всіх, за кого помер Христос. Його релігія була практичною релігією. Він вважав, що любов до Бога повинна проявлятися в любові до його дітей. В іншому місці писання він каже: «Ми любимо його, бо він перше нас полюбив». Як хто скаже: «Я Бога люблю» та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить, каже Іван. Життя апостола перебувало у повній гармонії з його вченням. Любов до Христа, що палала в серці, надихнула його на ревний, невтомний труд для ближніх, особливо у християнській церкві. Іван бажав уподібнитися Ісусові, і під перетворюючим впливом любові Христа він став лагідним і смиренним серцем. Його «я» було заховано в Ісусі. Він знаходився в тісному єднанні з живою лозою і таким чином став учасником божественної природи. Таким буде завжди результат зв'язку людини з Христом. Давайте будемо молитися і ми з вами про це. Благословений і добрий Отче наш, в ім'я пролитої крові Ісуса Христа ми звертаємось сьогодні до Тебе і маємо велику потребу в тому, щоби навчитися любові. Не такої земної любові, як це ми сьогодні розуміємо тут на землі, але такої любові, про яку ми читали в Слові Твоєму. Щоб ми могли любити так, як любив Ти. Щоб ми могли навчитися любити так, як Ти навчив любити Івана. Щоб ми могли любити всіх ближніх людей, а не тільки тих, хто нам подобається чи хто нам симпатизує. Навчи нас любити саме так. В ім'я Ісуса. Амінь. Дорогі друзі, пам'ятайте, що ваші молитовні прохання, потреби чи досвіди ви можете надсилати за адресою, що бачите зараз на екрані. Жодне з них ми не залишимо без уваги. Молитва нехай супроводжує кожну мить вашого життя. І кожен день нехай починається і закінчується також молитвою. До наступної зустрічі. Божої вам підтримки.